Водіям приготуватися, що зміниться для деяких автомобілістів уже скоро. Наразі документ перебуває на розгляді народних депутатів. Водіям автомобілі, яких працюють на газі або інших альтернативних видах палива, але без належно оформленого обладнання, хочуть дещо пом'якшити штрафи. Про це йдеться у відповідному законопроєкті, який з'явився на сайті Верховної Ради. Про що йдеться? Ова про те, що українським депутатам пропонують підтримати ідею про зменшення штрафів за порушення правил переобладнання автомобілів, що працюють на газовому паливі. Станом на зараз водіям, які порушили правила встановлення газових балонів та їх реєстрацію, загрожує штраф у розмірі 340 гривень. Якщо власника авто спіймають на повторному порушенні, йому загрожує позбавлення права сідати за кермо автівки строком від 3 до 6 місяців або адміністративний арешт на строк від 5 до 10 днів. Натомість автори нового законопроєкту пропонують штрафувати водіїв на 170 гривень, якщо порушення зафіксовано вперше. Якщо водій і далі ігноруватиме правила, тоді його щоразу штрафуватимуть на 340 гривень. У пояснювальній записці зазначається, що зміни до закону необхідні, адже альтернативні види палива, в тому числі газ, усе частіше використовують на автомобілях в Україні. Також пропонується запровадити відповідальність за порушення правил керування транспортними засобами з газовими балонами у статті 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зазначимо, що наразі документ перебуває на розгляді народних депутатів і має пройти два читання та набрати достатню кількість голосів для того, аби його підписав президент України, які взагалі штрафи існують для українських водіїв, з повним переліком штрафних санкцій можна ознайомитися у Кодексі України про адміністративні правопорушення. Якщо ж вас оштрафували за якесь порушення під час їзди, то штраф ви маєте сплатити впродовж 15 днів на користь місцевого відділення державного казначейства за місцем реєстрації водія, інакше сума збільшиться вдвічі. Список найчастіших порушень і штрафів в міру збільшення суми видатків, перевезення пасажирів таксі, в якому не працює чи не встановлений таксометр 51 гривня. Перевезення транспортним засобом більшої кількості пасажирів, ніж дозволено технічними характеристиками та визначено у реєстраційних документах 170 гривень, ідентифікаційні номери автомобіля не відповідають записам реєстраційних документах 255 гривень, керування машиною, яка має несправні гальма кермо, зовнішні світлові прилади, тяговочіпний пристрій та інше 340 гривень. Водіння автівкою, яка вчасно не пройшла обов'язковий технічний контроль 340 гривень, перевищення дозволеної швидкості, недотримання вимог дорожніх знаків та розмітки 340 гривень. Відсутність посвідчення водія реєстраційних документів полісу страхування тощо 425 гривень, порушення правил проїзду перехресть зупинок, сигналу світлофора автомагістрали – 510 гривень. Порушення правил користування ременями безпеки або мотошоломами 510 гривень. Порушення правил перевезення небезпечних великогабаритних вантажів 510 гривень, транспортування пасажирів таксі, що має незадовільний технічний стан і невідповідне стандартам обладнання 680 гривень, ігнорування сигналів аварійно-рятувальних служб швидкої медичної допомоги, пожежної охорони поліції 680 гривень. Водіння незареєстрованого транспортного засобу 850 гривень, переїзд залізничною колією, коли рух нею заборонено 850 гривень, зупинка чи стоянка в недозволеному місці від 1020 до 1700 гривень. Порушення законодавства щодо використання номерних знаків автомобіль не має номеру, знак не належить конкретній машині, номер встановлено не за стандартами, він забруднений та інше 1190 гривень. Перевищення допустимої швидкості руху більш як на 50 кілометрів на годину 1700 гривнях. Номерний знак містить символіку Збройних сил України, Нацгвардії, Нацполіції, Держприкордонслужби ДСНС тощо встановлено незаконно 2250 гривень за повторне притягнення до відповідальності 5100 гривень. Залишення місця дорожньо-транспортної пригоди, до якого причетний автомобіль 3400 гривень. Керування автомобілем особою, яка не має на це права, окрім випадків навчання, водіння 3400 гривень. Порушення законодавства щодо встановлення і використання спеціальних світлових або звукових сигнальних пристроїв 8500 гривень. Водіння в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння 17 тисяч гривень. За повторне порушення 34 тисячі гривень. Керування автомобілем особою, яку позбавили права на водіння 20 400 гривень, за повторне порушення 40 800 гривень.